Дякую, що прийшли до нас. Дякую. Одразу перше запитання, хлопці. Навіщо вам гурту з такою, поправте мене, якщо 30-річною історією? Ну, майже 30-річною, 27-річною. Ви знаєте, я раніше думав, що Євробачення – це такий конкурс для домогосподарок. По-перше, думав, що це конкурс для домогосподарок там в Європі. По-друге, думав, що тут це конкурс, там, умовно кажучи, тільки будучи обласканим Міністерством культури, наприклад, можна буде потрапити. Тому що ну, до 2014 року я не розумію, як люди потрапляли. Тобто це знав Олександр Пономарьов, знав, що є можливість поїхати на телебачення. Приходив, казав, в мене є 100 євро. До речі, я якраз був з Пономарьовим на цьому самому. І раз він їхав, або там, ну, хтось ще там, от Руслана, з якого дива поїхала. Ну, зрозуміло, це була якась, я боюся подумати, можливо, навіть і державне фінансування цього всього, але хай би там як не було. Але після того, як зробили цей конкурс, коли зрозуміли механізми, що тут люди вибирають, журі вибирають, стало цікаво, а ми граємо таку музику, яку, в принципі, в Європі дуже люди люблять. Ми от грали там на фестивалях, були на регі-фестивалях десь в Іспанії, в Німеччині. І там дуже, в принципі, подібної музики багато. І просто захотілося показати, що на Україні теж є така музика. І для того, щоб, можливо, розширити ринок якимось чином. Ну, потрібно ще спочатку в Україні виграти конкурс. Ну, зрозуміло, так. Да. Ви йдете за перемогою, чи просто показати себе, заявити про себе, чи ви так рішуче налаштовані? Так всі знають. Звичайно, що нас цікавить Європа і йдемо за перемогою в Лісабоні. Ви виступаєте, ну коли ви виступаєте за кордоном, так? Що вас найбільше вражає? От які відмінності від концертів в Україні? Я вам скажу відразу свої якби зміни, які в мене були перед першими концертами в Європі. Я завжди думав, що дуже важко і ну, у нас, в принципі, тексти такі і з гумором, і ну, в принципі, ми текстом віддаємо належне і працюємо над цим дуже добре. І я завжди шкодував, що от люди за кордоном не розуміють, про що ми співаємо. І я розумів, що гурт трошки втрачає в сприйнятті. Але потім я побачив, що в принципі людей цікава тільки вібрація, яку гурт, ну, тобто тільки музика. І я з цього приводу попустився, і оце мене якраз таки дуже сильно здивувало, що люди, навіть не розуміючи слів, починають танцювати, починають посміхатися. Тобто вони розуміють ту хвилю, яку ми несемо. Вони ну, бачать, що ми не там не умнічаємо і не кажемо якусь чепуху, а говоримо якісь позитивні, приємні речі. І це видно по їхньому обличчям. І загальна атмосфера на концерті. І це дійсно дивує, коли, в принципі, без слів люди розуміють. Як вам прийшла ідея взяти участь в цьому конкурсі? Вас хтось підштовхнув, вас запросили? Чи ви ось зустрілися і вирішили, а чому ні? Чому ні? Мене ну, нас надихнув минулорічний конкурс, який був в прямому ефірі і на ОТ1, і на СТБ. І от саме там я подумав, що ну, класно, що є така можливість. І тоді саме прийняв рішення. Ми хотіли ще минулому році подати, але якось не встигли. Ну, пізно про це дізналися просто. І от ми ще тоді спланували. Я б навіть сказав би так, що це обернулося в цікаву подію, яку чекають, наприклад, яку чекають на протязі року. І чим більше таких буде медіа-вихлопів, яких пов'язаних не тільки з інформацією, а й з там, матеріалом, з піснями, з музикою, то це дуже здорово, тому що я знаю, що це буде досить цікаво для всієї країни. Ну, і ну, чому так, би і ні? Це розумієте? Користується попитом, і це гарний майданчик для спілкування ну, якби, і відомих гуртів, і невідомих виконавців. Тобто я не бачу нічого в цьому поганого, а одне здоров'я, як говорить. Погодьтеся, що у вас є певний козир порівняно з іншими учасниками, у вас такий досвід виступів. І чим ви будете підкорювати публіку? Розумієш, не хочеться, але що серйозно сказати. Тим, чим ми підкорюємо публіку завжди. Щирими серцями, відкритими. Ми несемо таку, ну, на Євробачення йдемо з піснею, яка... В принципі, вона української, але там приспів на міжнародній мові, який можна підспівувати. Я думаю, що ця історія якраз таки спрацює. Якщо ми переможемо, ми і далі будемо, я думаю, що в Лісабоні ми також будемо співати українською. Я знаю, що ви вирішили не анонсувати пісню до прямого ефіру, але якщо можна, в двох словах, про що ця пісня, яка вона буде весела чи лірична?
Пісня називається «Мга-мга». Це дуже дивне слово. Це якраз таке те словосполучення, яке я сподіваюся, що всі зможуть повторити. «Мга-мга». От, пісня в середньому темпі, це пісня в стилі регі, але у нас там є пару таких фішок, пов'язаних з екологією. Не буду нічого зараз поки що відкривати, але я думаю, що ці штуки здивують людей, власне, через що ми не хочемо показувати. Пісня вирізняється своєю простотою. Вона проста, як двері, зрозуміла навіть дитині. І, в принципі, там використано мінімум інструментів, для, ну, коли ми її записували. Тільки єдине, що там у нас весь гурт співає. Ти знаєш, що дуже, ти вже дуже забагато сказав. Да, уже можна уявити собі, що це за пісня, да, так легко. Ну, я вже починаю. Ну, хороша пісня, хороша так. Хороводна пісня. Угу. Ну, хороша пісня – це, звичайно, добре, але… Це не професія. Але ви знаєте, що Євробачення – це також шоу. Вже думали над постановкою номера? Чи буде там щось особливе, може, якісь танці? У нас буде сильний меседж, який буде зрозумілий. Ну, європейцям точно він буде зрозумілий. Я сподіваюся, що українцям також він буде зрозумілий. Ну, а доповнюючи ваше запитання, я б сказав би, що ми досить серйозно відносимося до, я маю на увазі, цих сантиметрів відеоряду, сантиметрів самого танцю чи сантиметрів якоїсь постановки. Тому я вважаю, що будемо працювати над тим, щоб це було досить інтриговано і цікаво. Євробачення відбудеться, а чи є життя після Євробачення? Є у вас глобальні музичні цілі, на, ну, принаймні, на цей рік? Які вони? Ну, у нас якраз таки заплановано було, ми там, ну, є якісь плани для гурту, і у нас жирним обведено гастролі в Європі і в Північній Америці. І оце Євробачення, те, що нас сюди вибрали, ми розуміємо, що це хороший крок в запланованому нами напрямку. Я думаю, що з Євробаченням чи без Євробачення ми все рівно будемо співати в Європі частіше. Це цікаво. Ну, тобто, це те, на що ми зараз націлені. Ну і ще є сольні ж проєкти. Так, весняних концертів ніхто не відміняв, насправді. Слідкуйте за афішами. Там, за я, насправді, ще ж у Сергія є сольний проєкт, просто Сергій Підкаура, який теж гастролює. У мене з'явився зараз брат Джонич, який робить такий україномовний шансон. І там, я думаю, що ця музика також буде користуватися попитом в Україні. В принципі, безліч планів є, що робити. От іноді хочу позвонити по мобільному телефону, а не можу, тому що болять пальці від того, що гітару тримаю в руках. Я жартую. Насправді так, планів багато, і це надихає, тому що рік цьому якраз сприяє. Ну, новий рік, оцей зараз, який є вже. Собаки жовтої. Так, нормально, собаки. Хтось з вас може? Хто з нас може? Що собака? Що ви хочете сказати? Що скажете про суддів національного відбору? Ви, певно, всіх знаєте. Ну, зі всіма спілкуєтесь? Я скажу так, що я, саме перше, що мені прийшло в голову, це те, що з усіх учасників Євробачення, суддів, напевне, саме найдорослі – це ми з Андрієм Данилко, тому що ми якраз одного часу разом починали. Я, наприклад, працював в Полтавській філармонії і часто раніше виступав там в одному концерті разом з ним і знаю його якраз з початку там 90-х. От, це мене, це саме перше, про що я подумав. А якщо точніше відповідати на ваше запитання, то це професіонали своєї справи, в яких за плечима багато чого зроблено. Вони можуть не тільки сказати, вони можуть показати, як, вони можуть продемонструвати. А для мене, наприклад, для людини, яка буде стояти і буде слухати, що їй будуть поради якісь давати, а поради обов'язково будуть, тому що завжди творчій людині є, що сказати іншій творчій людині, то я так скажу. Я приготувався слухати, і мені просто буде досить цікаво послухати там побажання чи якісь там, ну, не знаю, як це буде виглядати проживі. Ну і да, все нормально. Насправді, я думаю, все повністю погоджуюсь з Сергієм. І єдине, що хочу доповнити, що, в принципі, наша дружба з цими людьми чи наше знайомство, я думаю, ніяк не буде все рівно впливати на результати. Вони все рівно будуть оцінювати пісню і взагалі всю картинку. Так що, просто думаю, минулого року от Андрій Данилко, так, він був, ну, на мій погляд, суб'єктивний, таким жорсткішим, найсуворішим до конкурсантів і дуже жорстко зараз критикував. Зараз він на X-факторі вже наблатикався, все нормально, він вже знає, як себе вести в журі. Тобто ви до критики в свій адрес? Та, звичайно, звичайно. А як же ж? Ні, слухайте, ну, я в мене вже за плечима стільки концертів, і тому я з великим задоволенням просто поспілкуюся, подивлюся очі в очі там шановним членам журі, тому що це дуже поважає, ну, поважаємо її. Люди. Ну, і знову ж таки, якщо користуватися фразеологізмом самого Данилка, то під
караван, який іде, собака все рівно сильно нагадувати не зможе. Ну, тобто, розумієш, да, караван іде, а собаки на трьох ногах, бігти незручно. Ну, і відповідно, ми до всієї критики готові. Познайомилися з учасниками, своїми конкурентами? Кого? З деякими. Ну, там багато є наших старих знайомих, в принципі. А є люди, яких взагалі не знав. Ну, от декількох під час жеребкування познайомилися з деякими. Що можете сказати про своїх? Та, малі, приємні молоді. Якісь кордубаті, некрасиві, якісь, видно, що тупенькі трохи. Ну, не всі, звичайно, а ви знаєте, про кого я кажу. Ні, я жартую. Ми домовлялися, що взагалі не буде ніякої критики в бік конкурсантів. Взагалі критикувати це трошки невдячна справа. Насправді, я скажу так, всі талановиті, всі молодці, всі... І дуже різнопланові, як всі різнопланові. Я думаю, що це і було, в принципі, основне завдання продюсерів, музичних продюсерів, це Француза і Квінти, зібрати гурти, які би представляли максимально різнопланові жанри. Це цікаво буде. Я думаю, за цим буде цікаво спостерігати. Ну, я, наприклад, хотів би виділити навіть те, що які молодці там Квінта от із своїми помічниками, тому що я розумію, як це має, ну, як це буде виглядати, от як просто як музикант з боку. Мені дуже приємно, що це не якісь спеціальні, таке вже з'явилося таке слово, спецпісня, знаєте, тут яку спеціально хтось зробив, що не буде якийсь, ну, знаєте, треба отримувати масу задоволення від всього, от. А це можуть дати тільки ті люди, які розуміють, куди вони йдуть і що вони зараз будуть робити, якщо чесно, тому що людей не надуриш. І мені б хотілося, щоб до мінімуму було зведено якісь незрозумілі штрихи, якісь незрозумілі, там, не знаю, ну, продюсерські моменти, які щось вираховані, тому що в нас, знаєте, в нас іноді вся наша країна нагадує дуже сильно ліс, знаєте, таку галявину, і коли хтось щось розказав, другий сказав, о, молодець, гарно сказав, а тепер послухайте, от що я вам скажу. І от я дуже радий, що цього всього стає поменше, по крайній мірі, в національному відборі Євробачення музика буде сама за себе говорити, і вона буде дуже яскравою, чесно. Ну, і ми слухали це деякі, я про всіх учасників. Деякі музичні номери слухали, так. То, в принципі, я розумію, що там в кожному музичному номері ті люди, які його виконують, відчувають себе дуже органічно, так. І там немає якихось спеціально придуманих, про те, що Сергій казав, ну, це я мав на увазі. Проєктів, ну, типу, там, чи продюсерських ходів, от максимально, ти розумієш, що це навіть не знаючи, хто це співає, ставлять тобі трек, і ти говориш, да, це співає такі-то, такі-то, козаки. Тобто ви розумієте? Ну. Перед виходом на сцену, що ви говорите собі? Є якісь ритуали незмінні, які існують вже багато років у вашій групі? Мирославчик, ну ти скоро вже. Зазвичай, так. Ні, насправді, я вам скажу, можна я трошки більше приділю цьому уваги? Скажу чесно, я от вже давно на сцені стою, виступаю. І зараз от іменно саме ці 4 хвилини до виходу на сцену, я просто їх чекаю дуже сильно довго, завжди, скільки б мене концертів не було, як завжди хвилююся, як завжди розумію, що це все одно десь там серце тьохкає, там переживаю за якісь технічні моменти, ну це в нас таке чисто музичне, артистичне. От. Але я дуже сильно люблю от уже хрестоматійно в своїй пам'яті відкладати оці моменти, коли ти розумієш, що там уже там тебе вже викликають на сцену, вже там якийсь ведучий щось говорить, знаєте, вже там підігріта публіка, і ти от просто насолоджуюся оцим всім, коли якось ми можемо обнятися колективом, можемо просто друг другу побажати удачі очима, тому що хтось уже йде на іншу сторону сцени. Але завжди це завжди дуже сильно символічно. Я люблю цей вихід енергії, чесно, виходу на сцену. Я все, ваша історія тепер. А от хто зараз у складі групи? У вас просто змінювався? Ну, у нас зараз 7 чоловік в складі. Це теж проблема, тому що по умовам Євробачення тільки 6 людей може бути. Хотіли спочатку самого молодого викинути, потім самого некрасивого, потім самого товстого хотіли викинути, потім самого чорного. І воно все якось не цей. Не зосталося, потім потягнули спічки і не помістився у нас барабанщик. Василь Соломіний. Вася, привіт. Він смс-очку за нас відсилає. Ні, Вася буде насправді, Василь буде з нами. Ні, він буде прямо з нами, ну, так, поруч. Якби все рівно. Навіть якщо ми пройдемо, то ми візьмемо як учасника колективу, тому що там вже доведеться грати десь на вечірках, а група без барабанщика – це як солдат без армії. Вас сьогодні можна почути на радіо? Так. Да. Українському? Так. Да. Ви слухаєте українське радіо? Українське, так. Яке? Дайте угадаю. Шансон. Ой, шансон. Хотів сказати, лаунж, FM і
і релакс радіо. Ну, в тому числі. Я так, і там, до речі, теж ми є. Тобто сьогодні вже пожвавилися. Ну, чесно кажучи, з вводами квот дійсно стало набагато легше, ну, принаймні, нашому гурту. Ну, тому що ми українською ж співаємо давно, спеціально. А як взагалі виживати сьогодні українському артисту? Тові в нинішніх умовах. Так, як і всім людям, затягти паски. Що вам не вистачає? Тату, мені так холодно. А мені так їсти хочеться, Знаєш, син циган каже батькові циган, а батько каже, так ти візьми пасочок, трошки підпережися. Ні, насправді, якщо є дві відповіді на це запитання. Творча і на практики. На практики важко. Чому? Тому що в країні йде війна, насправді, а там, де хліб, там і пісня. І це все взаємопов'язано. От, і хто би ще не казав, а настрої, ну, на це впливають. Не зважаючи на те, що країна все одно гуляє на свята, країна все одно щось замовляє, якісь корпоративи. І живе, ну, продовжує жити. Продовжує жити, так. То, понятно, що це але все... якось трошки, ну, типу, стидно, багатьом стидно, наприклад. Ну, відкрито там, знаєш. Під час війни. Ну, там знову історія про там фейерверки, чи пожертви, знаєте. Ну, якось так. Ну, і відповідно, а друга історія? А друга історія, це чисто творча. А я вже не пам'ятаю, що я хотів сказати. Ні, ну щоб виживати, що робити музику, багато хорошої музики, це що стосується, це в принципі будь-якої професії. Як можна вижити, більше працювати і так якісніше. Ой, слухайте, мені дуже сподобалася ця формація, коли я був малий, мене мама з Західної України, і я завжди якось сміючись відносився до того, як її старший брат Олег завжди таку казав фразу: "Сергію, та що ти сидиш, типа, рухайся". Якось так я так думаю, ну що ти, та дядька все время мене якось підганяє. А от знаєте, от я потім зрозумів, що це чудова формація, рухайся, щось роби, рухайся. Я би навіть сказав там, типа, в'йо, бадось. Да. І це, і ви знаєте, воно що значить. Це насправді і є це саме справедливіше. Ну, наприклад, я, наприклад, свої 45 років там відчуваю себе там 25-річним хлопцем. Скажіть, будь ласка, оця Z приставочка до Vio, вона завжди була існувала? Слідуючі запитання. Та завжди. Ні, насправді, ну, реально, як не дивно, мені захотілося назвати Vio, а Серега, це ми вирішували буквально за мрія хвилину. Про все іноземне. Мені дуже хотілося класних футболочок і все, що касалося The Vio. Да, він Stones. Казав, що давай хоч щось, якусь англійську приставку трошки зробимо. Ну і так воно прижилося. Ми то намагалися робити якийсь ребрендінг, ховали це де, але все рівно воно. Ну я є. Знаю, що Мирослав десь і... так в глибині своєї душі все-таки от мені казав колись і зараз напевно так думає, що типу, Сергій, ти знаєш, трошки може заскладна назва. Ну, мається на увазі. Ні, ну просто я чого? Тому що якби у нас це перший комплекс, який на уроках англійської мови, це сказати де. Я знаю, що люди десь всередині собираються, потіють, типу, як же сказати, зе, чи де, чи нафіг, то що час уже пройшов. Я хотів саме через це полегшити. А зараз, в принципі, мова вже більше людей знає, думаю, зараз полегше стало. Згодні ви з тим, що після початку війни в Україні у наших артистів побільшало роботи в тому плані, що перестали до нас гастролювати російські, зокрема, артисти. Але, як ви на собі відчуваєте? З одного боку, це класно, що звільнилися деякі зали, але ж з іншого боку, ми щойно перед цим говорили, що а з іншого боку, набагато менше людей там хочуть ходити на свята і так далі. І воно, я думаю, що в принципі так десь все і лишилося на тому ж рівні. Але з часом, я думаю, що ми це відчуємо, що перестали їздити сюди російські артисти, так, ну, в такій кількості, принаймні. Що для вас статусність артиста сьогодні? Дехто вважає, що це там зали великі, касові збори, кількість концертів. Актуальність, я думаю, це да, скільки ти зможеш зібрати людей з мінімумом реклами, просто коли на твоє ім'я приходять. Це статусність. Ну, хоча зараз якби у нас тут все трошки на виворіт, і якщо ти участвуєш, береш участь в якомусь там в журі сидиш, то це здається там людям, що це статутність. Воно якби ну, одне інше тягне. Я знаєш? Вам скажу, раніше не було такої, ніші, а людей популярних, які стали медіа, знаєте, медіа-обличчями медіа-проєктів. І от поки цей медіа-проєкт типа, йде, ну, я маю на увазі, якийсь, там, це зв'язано з якимсь шоу, там, музичним, немузичним, то людина, так би мовити, зіркує, і людина типа, бачить. Потім цей проєкт закінчується, да, і наступає такий типа, момент. Да. І я це кажу як практичний хірург, який постійно їздить і бачить афіші тих артистів, з якими виступаю. Тому що те, що показують по телевізору, це, типа, це одна історія. Те, хто їздить насправді, це абсолютно інша історія. Да. І от воно зараз так все переплилося. Ну, це досить сильно цікаво. Я все одно,
я все рівно дуже люблю зараз цей час з точки зору творчості, тому що він дуже сильно креативний. Ви подивіться, яка англійська мова, подивіться, яка українська мова, подивіться, як люди виглядають, як люди думають про те, що вони говорять. Знаєте, мені подобається. Це конкуренція. Ну, це а взагалі, мені, якщо чесно, то якби статусність, у нас до цього ще люди не доросли, але мені здається, що по-справжньому, ну на Заході, твій статус, твій достаток можна визначити тим, скільки ти віддаєш людям. От у нас ще дуже мало це розуміє. Це духовний ріст, так, я розумію, про що ти. І от, я думаю, що по цьому треба, в принципі, слідити. І з цього боку, там, який-небудь Сергій Жадан набагато статусніше, ніж, не знаю. Не багато з яких там, відомих людей. З ким зі світових знаменитостей ви би хотіли заспівати з однієї сцени чи зіграти на одній сцені? Сережа, у Сережі про це багато мрій є. Я, якщо чесно, я так скажу, напевно, з усіма. Ні, справа в тому, що ми відкриті для фіту. Ну, я маю на увазі для там якогось спільного. Я не знаю, я все-таки от останнім часом став атмосферний більш такий чувачок, знаєте, і тому я розумію, що... Тоді тобі до Пітера Гебріла, якщо ти атмосферний чувачок. Ні, ну подожди, йдеш мова про це, і про там, про імена? Про імена, так, я не знаю, ну мені здається... Всі померли вже, з ким хотіли співати. Я не знаю, я запутаю. Ні, відразу приходить там Майкл Джексон який-небудь, знаєш, ти, хто ще мав. Нема Уітні, нема. Того нема. Ні, жартуємо. Музика – це така штука, яка об'єднує, не обов'язково бути зіркою. Я так готувався до цього питання. Для співробітництва. З ким Бог дасть, тим і заспіваємо. Так, насправді. Але якоїсь такої фантазії і бажання, от обов'язково з Леді Гагою щось зробити, немає такого. От на яких концертах можна вас побачити? Тут, в Україні, чи? Або за кордоном. Ну, ми часто ходимо подивитися на те, що типу відбувається серед молодих. Нам більше подобається бувати на фестивалях, тому що нас туди запрошують. І на фестивалях якраз таки за короткий час ти можеш побачити дуже багато всього. І в Україні за кордоном. І в Україні за кордоном, так. Да. І, ну, відповідно, фестивалі – це, скоріше, те місце, де можна нас зустріти. Ми там як риба в воді. Угу. І там якраз відразу можна багато чого побачити, що відбувається, якось оцінити свої сили. Окрім музики, що є ще в вашому житті? От якісь хобі? Ну, сім'я, діти рахуються чи ні? Так. Ну, є сім'я, діти. Ні, насправді, так. Це відомий факт. Сижу і думаю, хто буде його сьогодні зі школи забирати. Ні, ну а що, ще є активний відпочинок, волейбольчик, рибалочка. Пляж, засмага. Дуже скромна людина себе поводить, а я скажу чесно, коли Мирослав займається спортивними видами, що волейбол, що футбол, це просто, крім того, що мало того, що воно одразу додає статуса Олімпіади, всьому, що відбувається, це по-перше, по-друге, він це робить майстерно, от, і я просто любуюся, коли він займається, ну, коли він грає волейбол, наприклад, да. Я ж, чесно скажуть, відійшов трошки від футбольчика, да, зараз я, скоріше всього, що просто, не знаю, я дуже багато займаюся, я хожу просто, знаєте, от я та людина, яка, я проживу на Подолі, я можу взяти, вийти на метро Дружби народів і прийти додому пішком і придумати пісню, от бо це моє хобі, чесно вам скажу, і хожу в наушниках, і в який не грає музика, от так, наприклад. Щоб вуха не мерзли, чи просто, от, щоб мені нічого не заважало, оце от я так, оце моє хобі. Так, і спосіб зняти стрес. Вибачте. Як би ви охарактеризували свій гурт трьома словами? Мир, кохання, позитив. Чи тебе прикметники? Ні, я би сказав, мир, кохання, позитив, а я б доповнив би. Це четверте буде слово. Ну, або викинь якесь. Так це ти кажеш три слова. Ну так, свої, а ти свої, добре. Ну я б, напевно, ні, ну я хочу тільки додати. Давай. Лакшері. Джипсі стайл. Лакшері космік джипсі. Розуміло. Це вже про стиль. Ні, насправді те, що сказав Мирослав. А я вже. Дякую. Я традиційно прошу всіх учасників цієї студії заспівати якийсь відривочок будь-якої пісні для наших слухачів, глядачів, читачів, якщо можна. Була б гітарка. І так був, упала гітарка. Ти так глянув. А не вноду. Важко. Давайте може ручки і листочки запишемо слово?
А ви знаєте цю історію? Ми колись забули міні-диски, на радіо приїхали, і Мирослав Чик такий, так, ну що, що Зев'є поставить нам десь? І Мирослав, він не взяв міні-диски. Так, а ну беріть ручки, листочки, записуйте. Зорі, срібні в чорній морі. Ні, просто ми б під гітарку, чесно говоря, заспівали, а так... Ну, будемо слухати тоді в прямому ефірі вашу пісню. Я вам бажаю удачі, дякую вам, хлопці, за те, що прийшли.